не стоять осторонь від цього аграрії Чемеровеччини, де до відродження тваринських галузей залучають інвесторів. Саме вони сприяли тому, аби в селі Сокирниці вже в цьому місяці ввели в дію друге приміщення, яке заповнили 190 дійних корів. В іншому селі, Теремківцях, поставлено на відгодівлю 110 теличок. Придивлялись до даних інвесторів і зрозуміли, що ці люди прийшли сюди до нас в район працювати. В районі масово, не тільки в нашому районі, а всі телятка, які родились, в основному йшли на ринок під ніж. Почала закупівлю тварин з трьохнедільного віку. У Теремківцях заздалегідь реконструювали приміщення на 150 голів великої рогатої худоби і готують друге. Створили міцну кормову базу, застосовують нові технологічні норми відгодівлі. У нас було два варіанти закупівлі тварин. Перший – скупляти всі тварини в населення. Тобто більша половина тварин зараз закуплена іменно в населенні в нашій області. І другий варіант – закупляти їх з господарств ферми. Для початку ми заготовили корма, бо, звичайно, яка може бути відгодівля без кормів. Весь раціон у нас прорахований, орієнтовно на одну голову йде 2 тонни корму за весь цикл. З ремонтом другого корівника на відгодівлю до кінця цього року є намір поставити 450 телиць, створити свою селекційну базу. Звичайно, вони зараз працюють тільки на витратний механізм, тут доходів в даний момент немає. Чекаємо, як кажуть, осені, але плануємо сьогодні, щоб мати хоча б пару груп ВРХ, від якого дійсно мати власний молодняк. Щоб ми мали породу м'ясного напрямку. Микола Мотрян, Володимир Паламар, з Чемеровецького району для інформаційного випуску.